У Рівненській міській відділ щодня надходить по 10 заяв від ошуканих. Люди скаржаться, що хотіли придбати в інтернеті товар, перерахували гроші продавцям, але останні зникли і, звісно, нічого не пересилали. Потерпають і молоді люди, і люди середнього віку, які замовляють фактично побутову техніку. Це можуть бути як комп'ютерна техніка, так і фототехніка. Також запчастини до автомобілів. Замовляють товари рівняни на відомих сайтах, для прикладу, таких як OILX, AUKRO. Вони є досить розрекламованими, тому люди думають, що їм можна довіряти. Насправді це не так. Потрапити на гачок зловмисника може кожен. Як правило, ті суб'єкти, які там себе декларують на сторінках, на сайтах, вони є зареєстровані фактично в інших регіонах нашої держави. Відслідкувати того суб'єкта настільки швидко, наскільки б ми це хотіли, ми не маємо можливості такої технічної. Допомогти ошуканим правоохоронці практично не можуть, адже спершу треба знайти особу, яка привласнила ваші гроші, довести, що це шахрай. А це не просто, бо фактично ви добровільно перераховуєте йому гроші, а лише потім притягувати його до відповідальності. Зважаючи на таку складну бюрократичну тяганину, простіше перестрахуватися перед тим, як купувати якусь річ в інтернеті, а саме попросити оплатити товар при його доставці.